учні американської школи «Терасет» – майже діти підземелля. Школа була побудована в середині 1970-х років, коли США потрясла енергетична криза. Перед проєктувальниками стояла ще одна непроста задача – приміщення потрібно було не тільки підігрівати, але й охолоджувати. А це вимагало нових енергетичних витрат. Проблему вирішили сонячні колектори. Сьогодні «Терасет» – це не тільки сама енергозберігаюча школа в країні, але й одна з головних туристичних визначних пам'яток Рестона. На відміну від історії створення, «Терасет» – процес навчання в школі навряд чи можна назвати оригінальним. Це традиційний заклад з традиційним для США набором предметів. Правда, час від часу школа проводить заходи для дітей та батьків на кшталт сімейного забігу вулицями міста або вечірнього бінго. У минулому діти кочівників-оленярів або зовсім не отримували систематичну освіту, або були змушені залишатися в школах-інтернатах і місяцями не бачити рідних. Сьогодні ця проблема вирішується за допомогою кочових шкіл. Одна з таких має назву Кенелекен. На кожній новій стоянці кочівників, крім звичних споруд, тепер з'являється ще й шкільний намет. Учнів можна перерахувати на пальцях. Діти займаються по спеціально складеному розкладу. Домашні завдання і контрольні отримують по інтернету. Всі школи для дітей-оленярів в рамках національного проєкту мають доступ до супутникового інтернету. Після виконання відсилають їх назад на перевірку. Щоб потрапити в школу Mountain Mahogany, потрібно виграти в лотерею. З офіційного сайту школи треба завантажити спеціальну форму, заповнити її, відправити факсом або поштою і чекати, коли пройде розіграш і буде оголошений список щасливчиків. У школі є стандартні загальноосвітні предмети, але в першу чергу дітей в ній навчають взаємодії з навколишнім світом та побутовим навичкам – шиття, кулінарія, садівництво. Вчителі жартома називають учнів маленькими садівниками. Воно й не дивно. На території школи висаджено сотні дерев, про які необхідно піклуватися. Діти харчуються органічними фруктами, які самі і виростили. Плавуча школа камбоджійського озера Тонлесап, неподалік від якого знаходиться знаменитий храмовий комплекс Ангкор-Ват, вважається найбільшим прісним водоймищем індокитайського півострова. Його навіть називають внутрішнім морем. На поверхні озера знаходиться знаменита пам'ятка Камбоджі – плавуче село Компонг-Лонг, житлові будинки, кафе, магазинчики і школа. Для учнів плавуча школа стала другою домівкою в прямому сенсі цього слова. Навчаються в ній в основному сироти. Тут же вони і живуть. Батьки багатьох з них загинули під час рибної ловлі. В сезон дощів рівень води в озері істотно підіймається. І ходити по ньому на човнах стає досить небезпечно. Забезпечувати дітей допомагають туристи. Кожна нова група скуповує всі товари з прилавків місцевих крамниць і буквально завалює школярів іграшками, канцтоварами та солодощами. Два рази на рік Бангладеш переживає повені, під час яких мільйони жителів залишаються відрізаними від великої землі, електроенергії та предметів першої необхідності. Для дітей природно стає неможливим відвідувати школу. Для боротьби з проблемами, викликаними щорічними повенями, некомерційна організація Сваншівар Самста придумала блискуче рішення – плаваючі будинки та школу у великому човні.